вчора буквально без 10:06 поступила інформація, що згідно наказу Агентства лісових ресурсів був призначений на стажування заступником голови Волинського обласного управління лісового господарства Колісник Роман Богданович. Це такий, знаєте, ну як м'яко сказати, ну плівок може в сторону громадськості Волині, тому що в тій ситуації, яка складається, бо прізвище Колісника, я думаю, багатьом відоме, не тільки на Волині, а і в Києві. І не дивлячись ні на що, дане призначення все-таки відбулося. Мені хотілося б навести от на двох листках оці всі новини, так сказати, в лапках, про зловживання Богдана Івановича Колісника, його сина і так далі. Но я зараз цього робити не буду, в зв'язку з тим, що я думаю, буде правильно і доцільно віддати їх правоохоронним органам, нехай вони розслідують і дадуть належну оцінку. Да, на превеликий жаль, ті кримінальні справи, які були відкриті по Богдану Івановичу Коліснику, були в свій час закриті, так само по Роману Богдановичу, який працював у нас в Кам'янка-Шерському держлісгоспі, і відзначився теж там, хочу вам сказати, що будинок, який належав держлісгоспу Кам'янка-Шерська, був приватизований, відданий там дружині, переданий і так далі. Потім знову на озері Добру побудував свій будинок. Тобто, в його є кримінальне минуле, і ми, як громадськість, повинні вплинути на це. Якою буде реакція суспільства, якщо Порошенко поставить на стажування сина Януковича? Подумайте, будь ласка. Загроза соціального вибуху сьогодні надто велика. Таке явище, як Колісник, не фамілія, не схеми, а явище, як Колісник, це обособлення нашого негативного минулого. Якщо це явище получило прикладом по голові, а так було, то нефік рипатись. Владоімітатори, представництві Сергія Дмитровича, мають розуміти, що мастурбація плоду не дає. Хай жінки пробачають, нема чого дрочити. Наскільки мені відомо, жодного погодження призначень головою облдержадміністрації, а в нас є порядок здійснення погоджень, і заступник, який курує ту чи іншу область, обов'язково має надати в цьому порядку свої погодження і так далі, такого не відбувалося. Я буду просити, щоб голова Волинської обласної державної адміністрації публічно озвучив позицію щодо даного питання адміністрації. Той спосіб, який буде вибраний, але публічний. Чи це буде прес-конференція, чи це буде заява, я не знаю. Я як заступник голови обласної державної адміністрації, який курує питання, в тому числі лісового і мисливського господарства, зроблю звернення в рамках своїх повноважень, своїх функціональних обов'язків стосовно з'ясування шляхів реалізації державної політики нинішнім керівництвом Державного агентства лісових ресурсів України, в тому числі і кадрової політики, яким чином це відбувається.